Доброго дня, кияни. Я нагадую, що ви дивитесь телеканал «Київ». І з вами громадська приймальня та я, адвокат Шевчук, і юридична рубрика. А сьогодні ми будемо говорити на тему, яка є найбільш актуальною протягом останніх років. Тема захисту, правового захисту антитерористичної операції безпосередньо учасників антитерористичної операції, які повернулися з боїв і не знають, як захистити свої права тут, на території України, де панує мир. І сьогодні з нами в студії, мабуть, найкращий адвокат з цих питань, голова громадської організації «Юридична сотня» Леся Василенко. Вітаю. Доброго дня. Леся, скажіть, будь ласка, сьогодні ситуація дуже критична, тому що рівень правової обізнаності військовослужбовців, які повернулися, в питаннях, що робити, як захистити свої права, куди звернутися, вкрай низький. І от коли ми говорили про формат нашої програми, чому я ведучий цієї програми, адвокат, запросив вас, адвоката, тому що треба підвищувати рівень правової обізнаності населення, правової обізнаності громадян. І в першу чергу сьогодні треба захищати ті верстви, які найменш є захищеними. Друзі, я нагадую, що протягом нашої програми в нас у студії є телефон прямого ефіру 044-223-0971. Ви можете зателефонувати і поставити будь-які питання мені чи нашій гості, пані Лесі. Вона дасть відповіді на питання. Значить, телефон студії 044-223-0971. Чекаємо дзвінків. Леся, боєць повернувся з фронту. Куди йти оформлюватися для того, щоб встати на облік і отримувати перші якісь виплати? І взагалі, чи держава виплачує щось військовослужбовцям, які повернулися? Так, давайте розрізняти. Тут є кілька правових відносин, які є у людини, яка повертається з війни додому, яка міняє статус військовослужбовця. З території антитерористичної операції, так? Ну, умовно. Давайте будемо називати це, як це називається в нас в законі на сьогоднішній день, хоча ми всі розуміємо, що це є збройний конфлікт, який має всі ознаки війни. В тому числі з точки зору юридичної. Отже, повернулася людина за то додому, вона міняє статус з військовослужбовця на цивільну особу. Але швидше за все вона буде повертатися, уже маючи на руках статус учасника бойових дій, посвідчення учасника бойових дій. Пані Леся, перше питання. Де отримати це посвідчення? Де він його отримує, боїться? Швидше за все, в 90% випадків, це посвідчення буде отримане ще під час служби в армії. Чи в ЗСУ, чи служби там при батальйонах МВС, Нацгвардії і так далі. Чому так? Тому що чинна редакція постанови Кабінету міністрів за номером 413, яка передбачає порядок видачі посвідчень учасника бойових дій, передбачає те, що з моменту того, як проходить 30 днів виконання завдань в районах антитерористичної операції, особа має право отримати таке посвідчення, такий статус учасника бойових дій. В першу чергу документи на цей статус має подати військова частина, при якій служить військовослужбовець. Збираються всі документи, їхній перелік в тій же постанові 413, так, який включає від довідки про безпосередню участь в антитерористичній операції, яку видає військова частина, до витягів з наказів, до витягу з наказу від АТЦ, антитерористичного центру при СБУ, і згоду на обробку персональних даних, копію паспорта, ідентифікаційного коду і так далі. Ці документи далі військова частина передає на відповідну комісію по наданню статусу учасника бойових дій. При Міністерстві оборони таких комісій створено 5. При всіх інших силових відомствах, які на сьогоднішній день залучені до участі в антитерористичній операції, також є такі відомчі комісії. У тих випадках, коли все-таки
частина з якихось причин не подала документи, чи посвідчення не було отримано під час служби, коли людина повертається додому вже в статусі цивільного, можна звернутися до свого районного військкомату, подати ті ж документи, той же перелік документів на оформлення цього статусу. І районний військкомат передає це на комісії, які створені при обласних військкоматах. При кожному обласному військкоматі по території України є відомча комісія по наданню статусу учасника бойових дій. Тобто, давайте презюмуємо для наших глядачів. Тобто, сьогодні є комісії, які діють при відповідних обласних військкоматах і при, відповідно, Міністерстві оборони та інших силових відомствах, які задіяні, які, обробляючи пакет документів військовослужбовця, визначають і надають йому посвідчення ветерана. Так, приймають рішення на підставі цього рішення. Але готує пакет документів безпосередньо військова частина і, власне, сам військовослужбовець. Так. Зрозуміло. Глядачам я нагадую, що ми з'ясували, що є постанова Кабінету міністрів номер 413, яка фактично визначає цей порядок, як вам отримати статус учасника бойових дій. Повернувся, отримав статус. Куди далі? Взагалі, коли людина звільняється зі служби, звільняється в запас, повинна зразу, дається 5 днів на те, щоб стати на облік до військкомату. Тобто одразу з усіма документами, перше, що треба зробити, це піти в свій районний військкомат і стати там на п'ять облік. 5 днів. Календарних, робочих, банківських? Ні. 5 робочих днів дається на те, щоб це зробити. А в частинах, коли звільняють, як правило, кажуть 3 дні. Це так, щоб заздалегідь. Так, заздалегідь. Я одразу зроблю невеличку ремарочку. Яка є відповідальність, якщо військовослужбовець, зараз він вже цивільний, там не встав вчасно на облік? Адміністративна, кримінальна, яка відповідальність настає? Адміністративна відповідальність передбачена Кодексом про адміністративні правопорушення, передбачає, що у нас всі мають бути обліковані, всі, хто є військовозобов'язаними. Як в тому мультику «І тебе я порахував». Ну, тим паче, що зараз набрав чинність закон України про єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних. Як він буде працювати, ми ще не знаємо. Протягом наступних 4 місяців має бути розроблений порядок під норми цього закону. Але ми знаємо, що буде такий створений єдиний реєстр, який буде інтегрований з іншими реєстрами, в тому числі з реєстром виборців, з реєстрами, які є в міністерствах соціальної політики, які є при органах місцевого самоврядування і так далі, які дасть змогу Міністерству оборони, силовим структурам бачити чітко, який взагалі є потенціал для оборони країни. Ну, тобто, в нас, я зрозумів, що ми країну переводимо в електронний формат. Окей. Якщо наш військовослужбовець вже встав безпосередньо на облік, зареєструвався, він у військкоматі. Який наступний наш крок? Як ми діємо? Ну, далі вже залежно від потреб, що потрібно людині. Якщо людина бажає користувати, якщо має статус учасника бойових дій, давайте відходити від цього. Мабуть, тобто пільги. Так. Далі вже стоїть питання в тому, чим людина буде користуватися, чим ні. За законом України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, передбачена низка пільг для осіб, які мають статус учасника бойових дій. Їх можна умовно поділити на блоки. Тобто блок пільг по медичному забезпеченню, блок пільг, які дають знижки на комунальні послуги, квартплату, оплату за опалення, якщо проживають у будинках без центрального опалення, транспортні пільги, пільги на встановлення стаціонарних телефонів та абонплату, навіть таке є. Так. Також є блок пільг, який стосується житлових питань, тобто можливість стати позачергово на квартирний облік, можливість отримати позачергову земельну ділянку. Леся, в нас є телефон, і дзвінок, і ми готові слухати. Ви в ефірі? Алло? Так? Ми вас слухаємо, ви в ефірі громадської приймальні. Місяць за 3 чоловіку не зачитали до стажу, на пенсію пішов. Так. Чому? Ще раз, будь ласка, повторіть питання. Чоловік служив в АТО, 10 місяців у його в АТО. Значить,
Він пішов на пенсію, но стаж, стаж йому не засчитали цей стаж. Скільки він був в антитерористичній операції, йому не зарахували в стаж. Правильно я вас розумію? Так, так. Ага. Ну, от наша гостя якраз питання сприйняла, ми зрозуміли. Зараз дамо відповідь. Секундочку. Дивіться, Леся. Так, є таке за законодавством, що строк перебування, вірніше, строк служби в АТО, він рахується якби місяць за 3 місяці. Тобто, якщо звичайно за проходження. От, Лесь, от давайте от з цього моменту. Так. От ми юристи, та? Так. В нас є така звичка, ми все дуже складно і важко роз'яснюємо там з посиланням. От, от для наших слухачів, от буквально роз'ясніть, що це значить місяць за 3, чи праві наші слухачі і чим їм можна допомогти? Тут потрібно вникати в даній конкретній ситуації. В цей час ми нічим не можемо допомогти. Єдине, що можу сказати, номер телефона 0800 308 100 – це гаряча лінія юридичної сотні. Туди варто перетелефонувати і там уже запишуть всі деталі, бо тут є... Я вже чую по ситуації, там буде багато нюансів випливати, там є багато уточнюючих питань, але суть в чому? Згідно законодавства, якщо ти проходиш, виконуєш обов'язки військової служби під час антитерористичної операції і в районах проведення антитерористичної операції, стаж, який нараховується і йде до зарахування пенсійного стажу, він нараховується так за... пільговою системою, скажімо так. Так, якби ти прослужив рік за звичайною службою, то це був би там рік з пенсійного стажу, а якщо в АТО ти служиш рік, то ти маєш 3 роки пенсійного стажу. Я зрозумів. У нас ще один телефонний дзвінок. Я, ви в ефірі, слухаємо вас. Алло, здравствуйте. Доброго дня. Обірвалися. Тобто, презюмую, є якісь і махінації з тими, що й не зарахували стаж в 10 місяців? Гіпотетично так. Там треба розбиратися. Я, ну, дуже важко так. Треба розуміти, де служила людина. Це 10 місяців було безперервної служби. Це взагалі йде мова про ЗСУ, чи це людина, яка служила там в спецбатальйоні? Ні, вони сказали, в антитерористичній операції приймали участь. Окей, в антитерористичній, до антитерористичної операції залучається 13 силових відомств. З них є деякі, які батальйони заїжджають на день, виїжджають. Тобто... А скільки, до речі, от поставлю питання, скільки, назвіть, будь ласка, ці 13 силових відомств, які залучені до антитерористичних. Ой, я їх всі вам зараз не перелічу. Ну, хоча б 4, 3. МВС, ЗСУ, Нацгвардія, прикордонники, Держспецзв'язок, хто в нас іще, ця фіскальна служба, в них спецпідрозділ. Фіскали теж. Фіскали теж, в них спецпідрозділ «Фантом», який залучається, супроводжують, там, я не знаю, вантажі людей і так далі. Так, це вже я вам 6 назвала. Лесь, в нас ще один дзвіночок. Ви в ефірі, слухаємо вас. Здравствуйте. Доброго дня. Смотрите, вот у меня дядя служит в АТО уже 8 месяцев. Ему не выдают, получается, свидетельство о том, что он там служит. Посвідчення не выдают. Так. УБД. Учасника бойових дій. Да, учасника бойових дій, да. Так, яке питання? Что надо делать, чтобы он его мог получить? Зрозуміло. Лесь, от у нас питання. Як отримати? От таке просте питання. Ми повертаємося до того, що ми вже обговорювали, на сьогоднішній день. Значить, що потрібно? Потрібно зібрати пакет документів, очевидно, якщо частина це не робить. То подати самостійно можна. Можна зібрати ці ж всі документи, направити до відповідної комісії рекомендованим листом з повідомленням і чекати на розгляд. Але в першу чергу потрібно самому поцікавитися, в чому питання. Потрібно написати рапорт на командування. Рапорт. Так. От я за це хотів спитати. Всі відносини з військовою частиною, з командуванням мають бути оформлені письмово. Я дуже часто отримую звернення, що от, а мені сказали, а я позвонив, мені сказали. Окей, сьогодні вам сказали так, а завтра ви не доведете, що це вам так я сказали, і хто вам це сказав. Тобто я для себе презюмую, що для легітимізації спілкування потрібно лише офіційно і в письмовому порядку. Однозначно. Тобто військовослужбовець має написати відповідного листа на керівництво рапорт. Своєї частини. Вони спілкуються рапортами. Рапорт. Так. Він пише рапорт. Тобто на сьогоднішній день військовослужбовець пише рапорт, і з відповідним рапортом ми звертаємося до керівництва частини для того, щоб вона пакет документів направила до відповідної комісії, яка діє при обласному військомату.
Правильно? Військова. Правильно. Повинно бути, ну, ми як юристи, да, ми знаємо, що повинна бути підстава для оскарження тих чи інших дій. Підставою може бути формальна відмова. Без письмового звернення, яке буде або А, проігноровано, або Б, на яке буде дана така ж письмова відмова, в подальшому захищати якось права чи відстоювати свої інтереси в інших передбачених законом форматах, ми, на жаль, не зможемо. Лесь, це який кодекс? От в нас стільки кодексів для громадян. Ну, військовослужбовці керуються статутами. Тобто це статут. А якщо так, в судовому порядку, це буде що? Щодо чого? А тут я не думаю, що дійде до судового порядку. Тобто тут ми завжди вийдемо в позасудовий порядок. Суд буде установлювати лише факт участі в бойових діях. Суд не може жодній з комісій приписати те чи інше рішення. Суд може зобов'язати комісію розглянути документи. Так. А це буде однозначно встановлення факту, і на підставі цього якби зобов'язати розглянути справу там, чи документи по справі. Але суд не має права зобов'язати комісію, яка є колегіальним органом, прийняти те чи інше рішення. Але це цивільний процес буде, я правильно розумію? Так, однозначно. Тобто, просто дивіться, яка ситуація. В нас громадяни сьогодні кинуті на призволяще з величезною купою нормативно-правових актів, в яких вони аж нічого не розуміють, тому що їм все, весь час придумують посилання якісь. І от нам потрібно простий алгоритм. Сьогодні ми зрозуміли, що військовослужбовець для отримання статусу учасника бойових дій має звернутися або самостійно, або через військову частину до відповідної комісії при військкоматі або відповідному органу, який є безпосередньо представлений в антитерористичній операції. Але ще раз, я прорекламую номер телефона 0800 308 100 і безпосередньо для цього випадку в тому числі можете телефонувати прямо зараз. Це юридична сотня. Це юридична сотня. Гаряча лінія. Там дані уточнять, про що йде мова взагалі, про який підрозділ, про яку військову частину і так далі, і нюанси, чому не видають. Можливо, там така ситуація, що документи послали вже на комісію, там затримка не в самій військовій частині, яка не хоче переслати документи, а в комісії, можливо, затримка йде. Тобто є можливості ці всі моменти у тої ж у юридичної сотні тут на місцях уточнювати. Звернення ми так само робимо до відповідних відомств і так далі. На письмові звернення, як правило, дуже гарно реагують і досить швидко встановлені законом строки надають відповідь. Зрозуміло. Я хочу нагадати нашим глядачам, що телефон студії 044-223-0971 це прямий ефір, ви можете зателефонувати і поставити питання до нашої сьогоднішньої гості. Гостя студії – це пані Леся. Леся є головою громадської організації «Юридична сотня». Вони займаються захистом прав військовослужбовців та безпосередньо інших осіб, які приймали участь в антитерористичній операції. Лесь, повертаючись до питання пільг, яка сьогодні сукупна, от в мене таке прагматичне питання, яка сукупна кількість пільг сьогодні от держава нашим бійцям, які приймали участь, виділяє? От яка кількість пільг? Це більше 20 пільг. Знову-таки, стаття 12 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Крім того, для осіб, які мають статус інваліда війни, або для членів сімей загиблих, існують також додаткові програми, бюджетні програми, коштами по яким розпоряджається Державна служба з питань ветеранів війни та учасників антитерористичної операції, які дають їм певні додаткові гарантії. А в нас знову дзвінок. Алло, ви в прямому ефірі? Питання, скажіть, будь ласка, перше питання, чим відрізняється учасник бойових дій, або містарний, від учасника АТО? Пояснюю, я звернувся в житлово-комунальну організацію за пільгами. Мені сказали, якби це було АТО, то ти пільги б мав, а Афганістан тебе ніхто не посилав. Це перше питання. І друге питання, саме в будинку 30 років запрацює циркуляційна система, тариф повинен бути 76 градусів, а Київенерго бере по 85, вибачте, гривень на градусів. Як з Київенерго боротися? Дякую за відповідь. Дякую. Я скажу, що ми відповімо вам на першу частину вашого комплексного питання, тому що сьогодні все-таки тема в нас антитерористична операція і захист прав учасників. І пані Леся не є спеціалістом в тарифах «Київенерго». Хоча, мабуть, як фаховий адвокат, вона все-таки і це питання могла б охопити. Але, Лесь, от я так розумію, а це і правда так, тому що в нас, аби чимось маніпулювати, в нас держава любить маніпулювати правами громадян і влазити от в ці бюрократичні
критичні моменти. Учасник бойових дій, як? Дивіться, немає, з чим маніпулюють? Статусу учасника АТО немає такого статусу. Немає. Давайте почнемо з цього, бо це дуже сильно завжди плутають. Є статус учасника бойових дій. Це єдиний статус, який є? Дивіться, по закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту передбачені такі статуси. Статус учасника бойових дій, статус раз. Інваліда війни – два. Потім прирівняні до них особи, тобто члени сімей загиблих – це три. Учасники війни – це чотири. Там є також там діти війни і так далі, але це там зовсім інші категорії, до яких ми там поки що не стосуємося. Те, що цікавить, осіб, які приймали безпосередню участь в антитерористичній операції в райони в період її проведення – це учасник бойових дій, інвалід війни, прирівняні особи, тобто члени сімей загиблих, і учасники війни. По учаснику бойових дій, про що говорив слухач. Дійсно, для учасників бойових дій, які мають ще додатково цю довідку про безпосередню участь в АТО, на рівні місцевому, на рівні обласному дуже часто передбачені додаткові заходи захисту. Приймаються додаткові рішення, програми і так далі. Але треба довести, що ти не просто УБД там за Другу світову війну, чи там я за Афган, розумію. Чи ще щось, а що ти брав участь в АТО. Тобто, а це тут ми повертаємось до першого питання, як зібрати документи. Я правильно розумію? Да. А тут ми, да. У нас має бути довідка. Ви просто чарівна, і у нас телефон розривається. У нас ще один дзвінок. Ви в прямому ефірі. Добрий день. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, якщо контрактник був в АТО і за станом здоров'я був комісований, не виплачені кошти, як це так може бути? І друге запитання, якщо призивник був призваний в 2014 році, в 2015 був в АТО і загинув, жив тільки з мамою, йому нічого не виплатили та і мотивували тим, що не вмів користуватися зброєю. Як це так можна? Це держава? Дякую. Дякую. Лесь. Так, знову 0800-300-800, тут буде багато нюансів. Коментуємо по всім ситуаціям. Саме головний, саме головний нюанс, ми повертаємось до того, що наші громадяни навіть на цій темі, на темі антитерористичної операції, здавалося б, і тут держава вміє образити своїх громадян. Вміє, на жаль, перше питання, головне, от вона поставила, наша слухачка поставила питання виплати коштів хлопцю, який відслужив. І друге питання, чи мама, яка втратила сина, може отримати якусь компенсацію від цієї держави? Перше питання, однозначно уточнення, і про які саме кошти йдеться, тому що на момент служби, а також на момент звільнення, якщо не були виплачені допомога матеріальна від військової частини, допомога на оздоровлення, якщо той військовослужбовець в році звільнення писав рапорти на отримання цієї допомоги, так мало виплачується. Якщо він рапорти не писав в році звільнення на цю допомогу, ні, допомога виплачуватись не буде. Яка ще допомога, не знаю. Одноразова грошова допомога по пораненню, тут теж нюанс. Чи була група інвалідності, чи відсоток втрати працездатності, здатності і так далі. Тому тут треба уточнювати, про яку саме виплату і допомогу йде мова. Друге питання. По призовнику, який потрапив в АТО і там помер. Призовник, він потрапив туди як? Він підписав контракт? Він на контракті служив чи не на контракті? Це давайте одне. Давайте виходити з того, що з того, контракт. Що є. Окей. Одноразова грошова допомога його матері однозначно має виплачуватися. Скільки? Який вона рік сказала? 2015? 15 рік. Там, по-моєму, була сума порядка 600 тисяч гривень, тому що сума виплачується на момент встановлення... 600 тисяч гривень? Так. Ну, на сьогоднішній день ця сума є 1 200 000. Зрозуміло. 1 200 000 мама має отримати. Ні. Тому що ми беремо, тому що виплата здійснюється з моменту, коли виникло право на цю виплату. А право в нас виникає з того моменту, коли, коли військовослужбовець помер. Тобто це факт, який дає право підставу на цю для підставу для виплати, на жаль. Да. Що виходить? Мама мала би звернутися до військкомату, до районного, з питанням того, що які документи потрібно зібрати. Військомат... І з цього почати цю процедуру. Процедура яка? Тобто має бути, знову-таки, в неї є на руках, швидше за все, довідка про те, що він брав безпосередню участь, або військомат може звернутися до частини їй надати цю довідку. В неї є статус члена сім'ї загиблого, я думаю, але не знаю, знову-таки.
А якщо цього статусу немає, потрібно зібрати свідоцтво про смерть її сина, а його свідоцтво про народження в неї має бути, так, що свідчить про те, що вона є матір'ю і має право на виплату. А вона має подати також свій паспорт, якщо в неї є копії сторінок його паспорта, ІНН свій, довідку з банку про відкриття відповідного рахунку. Це все подається через військкомат. І заява, яка пишеться на місці в військкоматі, приклади заяви є. От, і відповідно вже на підставі цього військкомат подає ці документи до комісії при Міністерстві оборони, яка уповноважена приймати рішення щодо виплат одноразової грошової допомоги, і їй має бути здійснена виплата. Більше того, в залежності від того місця, де вона проживає, так розумію, що це місто Київ, так, або там Київська область, можна звернутися до КМДА. В них є 116 кабінет, які також допоможуть із оформленням документів, і також передбачена одноразова грошова допомога від, ну, або від міської влади, або від обласної, ну, залежно від того, де проживає людина. Леся, у нас ще один дзвінок. Ви в ефірі, слухаємо вас. А ми вас не чуємо. Алло? Так, так. Здравствуйте, я по земельному вопросу. Ви знаєте, в нас... Алло? Вас, скажіть, ви, слухаємо вас. Да, в кооперативі АСКАРГ... Алло? Так, ми вас слухаємо. Значить, на масиві АСКАРГі є кооператив «Орхідея-3». Мені там видавали земельну ділянку в 99-му році, як офіцеру, не маючому жилья. Так. Ми вас слухаємо. Кажіть, будь ласка. Значить, далі що відбувається? До сих пор ця земля не передана городськими властями в... Алло, ми вас слухаємо. А, на жаль, не вдається чомусь нормально поставити питання нашому... Рідівський захват земельного участка гражданином Маланчуком. Анатолием Васильевичем. Он является владельцем строительного комбината и экстренно застраивает эту земельную ділянку. Я зрозумів. Я зрозумів питання. Я думаю, що ми обов'язково, я як адвокат направлю звернення, думаю, що адвокатський запит з'ясує цю ситуацію, що там відбувається, і в разі, якщо там будуть порушуватися права, ми обов'язково розберемося і тоді в прямому ефірі поставимо питання того, що це є резонансне чи ні, і запросимо наших колег, адвокатів, розберемо. Продовжимо, Лесь, до наших прав і військовослужбовців. Скажіть, будь ласка, що на сьогоднішній день є підставою для того, щоб військовослужбовці отримали можливість дітей, наприклад, своїх, от зараз літо просто буде, в якомусь пільговому порядку направити на відпочинок? А в законі України по дітям ніяких пільг не передбачено. А все, що може прийматися, це знову на рівні міському, на рівні обласному, районному і так далі, в межах бюджетах міста, області, району, там, села відповідно. Крім того, волонтерські проекти, які працюють з українськими діаспорами за кордоном або з посольствами країн, партнерів, які підтримують Україну, можна організовувати, знаходити такі проекти, які займаються відправкою дітей на оздоровлення за кордон чи на відпочинок за кордон, і в такому форматі відправляти. Але окремих виплат чи пільг під дітей немає. Дуже рідко, навіть заналізуючи програми обласні, там, місцеві, районні, міста з бюджетів виділяють кошти на там, харчування дітей в освітніх закладах, там, дитячих садках, школах і так далі. Ще рідше на транспорт для дітей виділяють, тому що просто в межах бюджету нема таких можливостей. В нас знову телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Алло, здравствуйте. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, Крицько обіцяв, що буде компенсувати учасникам АТО замість житла надавати якусь компенсацію грошову тим, хто кияни, учасники АТО були. Якась програма розробилася чи ні? Що можна дізнатися взагалі? Дивіться, такої програми наразі ще немає.
Вона в процесі розробки, створена робоча група при КМДА щодо надання компенсації за житло. Наскільки мені відомо, останній варіант цього проєкту рішення КМДА передбачав систему дуже схожу на законопроєкт 45-50, тобто коли 50% буде сплачуватися особою, яка має статус учасника бойових дій, інваліда війни, члена сім'ї загиблого, а 50% буде покриватися з бюджету міста на придбання житла. Який буде остаточний варіант цього проєкту рішення, поки що невідомо. Над цим працює робоча група, в яку входять в тому числі спілки районів міста Києва. Дякую, Леся. А ми зробимо невеличку перерву на рекламу в нашій громадській приймальні і знову повернемось до вас через хвилину. Доброго дня ще раз. Я нагадую, що з вами громадська приймальня, її юридична рубрика, і я, її ведучий, адвокат Олексій Шевчук. Сьогодні ми говоримо з моєю колегою пані Леся Василенко в нас в студії. Вона є головою громадської організації «Юридична сотня», допомагає військовослужбовцям, учасникам бойових дій і ветеранам антитерористичної операції захищати їх права. Пані Лесь, ми йшли на перерву, і ми трішки торкнулися теми Київської міської державної адміністрації. Скажіть, будь ласка, ви сказали про такий містичний кабінет номер 116. Що це за кабінет в Київській міській державній адміністрації? Що там роблять? І як він допомагає учасникам антитерористичної операції? Чим там можуть зарадити? І як захистити права бійців? Це кабінет, в якому працюють люди, переважно волонтери, які можуть проконсультувати щодо того, на що має право учасник антитерористичної операції і куди йому звертатися за реалізацію того права. Більше того, можна там же подати документи, відповідні заяви і так далі, які будуть в подальшому передані на проспект Комарова, де знаходиться управління соціального захисту міста Києва. Комарова трохи далі знаходиться, ніж КМДА. КМДА все-таки центральніше, тому комусь зручно їздить на Комарова, а комусь зручніше в самому центрі міста Києва звернутися за консультаціями і в орган, де можуть тобі допомогти і скласти відповідні заяви, пакети документів, і далі вже їх передати за адресою. У нас телефонний дзвінок, ви в прямому ефірі, слухаємо вас. Алло, алло. Доброго дня. Ну, я вже задав питання, я не зрозумів нічого. Слухаємо вас. Ви ще раз повторіть, будь ласка, питання. Ну, прийнятий закон про 50% компенсацію при там покупці жилля учасникам, учасникам бойових дій. Так, так. От я тепер, я стою на квартобліку. От зараз я піду, куплю квартиру. Тому що ждати це понятно, це безполезно. Мені буде положена 50% компенсація чи ні? Дуже конкретний вопрос. Дякую за питання. Переадресовую до нашого профільного спеціаліста. Пані Леся, от людина на квартирному обліку тривалий час втомився. Держава його вже втомила чекати. Що йому робити? Чи буде в нього пільга, якщо він щось буде купувати? Я думаю, що ні. Чекати, поки держава не прийме порядок під цей же закон, про який зазначав слухач, глядач. І коли буде цей порядок, затверджений Кабінетом міністрів, тоді буде зрозуміло, яким чином реалізувати ті положення, які зазначені тобто, в законі. В нас в Україні все як завжди. Приймається закон, а потім під нього велика кількість нормативно-правових актів, в яких ніхто без компетентного юриста не розбереться. Ну, звісно, але ж як інакше, тому що закон не може зразу всю процедуру і всі деталі прописувати на всі випадки життя. Тобто він зараз пільгу ніяку не отримає. Я правильно вас розумію? Потрібно трохи почекати, коли порядок розробиться. Ну, він вже все життя чекає. Отак в нас у всіх ситуаціях. Телефонують слухачі, і вони чекають, і потім їм потрібна допомога. От ми хоч чимось можемо їм допомогти, зарадити і розрадити отаку участь. Друзі, я нагадую, що ви в громадській приймальній, юридичній рубриці, і телефон студії 044-223-0971. І з нами сьогодні Леся Василенко, адвокат, юрист, голова громадської організації «Юридична сотня». Леся, скажіть, будь ласка,
Я от говорив з вами про питання допомоги дітям, учасників антитерористичної операції, сім'ям. Яку пільгу може сьогодні отримати дитина? От ми говорили про відпочинок, а взагалі діти. Вони можуть якось влаштувати своїх дітей в садок чи в школу, тому що місць сьогодні катастрофічно нема. І ситуація критична не тільки в якомусь одному районі, спальному чи в центрі, а взагалі по всьому Києву, області і взагалі в Україні з дитячими садками і школами. Що сьогодні робити і чи є пільги, і можна якось поза чергою, ну так, протиснутися? Ні, на сьогоднішній день немає пільг, які би передбачали таке позачергове, особливо, що стосується там дітей шкільного віку, дошкільного віку. Що в нас є в законі України про статус ветеранів і гарантії соціального захисту? Були доволі нещодавно прийняті зміни, які передбачають пільги на отримання вищої освіти. Ця пільга передбачена як для учасників бойових дій, які брали участь в антитерористичній операції, так і для їх дітей. Оскільки в законі чітко прописано, що цією пільгою можуть користатися тільки особи, які не досягли 23 років, ми розуміємо, що з числа учасників АТО таких осіб доволі мало буде, які не досягли 23 років. І в основному це пільга направлена на дітей учасників антитерористичної операції. А що ця пільга передбачає? Передбачає позаконкурсний вступ до вищих навчальних закладів. Передбачає виплату соціальної стипендії, покриття витрат на гуртожиток. Ну і дві такі дуже цікаві норми, які, як на мене, є абсолютно пустослівними. Це право на використання безкоштовно мережі інтернет на території вузу, але якщо на території є вузу інтернет, то це є Wi-Fi, який так безкоштовний для всіх студентів, тут не треба бути дитиною учасника АТО чи учасником АТО для того, щоб цим користуватися. І сама прекрасна пільга – це безкоштовне використання, отримання, вірніше, підручників, там, навчальних посібників і так далі, шляхом користування бібліотеками. Які... І так я би сказав. Феєрично. Тому... Лесь, в нас дзвінок. Вітаю, ви в прямому ефірі, слухаємо вас. Бажаю здоров'я. Доброго дня. Олександр. Олексій і Леся, вас слухаємо. Я по землі хотів задати Олесі питання. 4 місяці назад я написав в Київську адміністрацію заяву щодо отримання земельної ділянки. І... Скажіть мені, будь ласка, прийшла відповідь від Бога. Нема землі. Нема землі в Києві? Так. Нема землі, так. У вас питання, що робити, як отримати чи як засудити? Ну, що робити? Що робити? Ну, що робити, це риторичне питання. Зараз будемо відповідати і розбиратися. Дякую. Лесь, ну от як так буває? От скажіть, будь ласка, от... Громадянка Савченка і її родина одразу отримає величезну земельну ділянку, а проста людина не може отримати. Хіба нема землі в Києві? Я думаю, що є. Чому не надали земельну ділянку? Як бути? Як оскаржити? І захистити права? І в мене від себе буде питання, чи може ця людина розраховувати на моральну компенсацію? Бо часто-густо їй настільки образливо, що було б достатньо вибачення від когось. А і от тут вони приходять і просять, що робити? Ну, ми розуміємо, що мільйони гривень ми їм не компенсуємо. Але, може, якісь вибачення можна отримати? Власне, як розрадити цю ситуацію? Ну, у Львові ці ситуації розрадили наступним чином. Розробили рішення міської ради про те, що виплачувати компенсацію в розмірі 100 тисяч гривень людині, яка претендує на земельну ділянку у місті Львів, але яка добровільно відмовляється від неї. Отакою. От. У місті Києві такого не зробили, в принципі, в жодному іншому місті такого не зробили, і це цілком логічно, тому що ми чудово знаємо право на безплатно на отримання у власність земельної ділянки передбачається і в законі України, і в Конституції є відповідні норми, які зазначають, що земля є власністю народу України. І кожен з нас
будучи громадянином України, ми маємо право приватизувати один із п'яти видів, вірніше, кожен із п'яти видів земельних ділянок. Учасники антитерористичної операції, маючи статус учасника бойових дій, чи інваліда війни, чи члена сім'ї загиблого, мають право на позачергове отримання у власність трьох видів земельних ділянок, кожного з трьох видів. Тобто, якщо прийду я і прийде учасник АТО претендувати на ту саму земельну ділянку, перевага буде надана учаснику АТО. Тому те, що у місті Львові передбачається така компенсація в розмірі 100 тисяч гривень, це ще ні про що не каже і далеко не гарантує того, що така людина, отримавши цю компенсацію, у подальшому не буде звертатися до суду з тим, щоб ще їй було забезпечене її право на отримання земельної ділянки. А в Києві? Тільки через суд? В Києві, виходячи тільки через суд, раз, два, так, дійсно, залежить від того, де просила людина земельну ділянку, за якою земельною ділянкою зверталися. У нас не тільки в Києві, а скрізь хаос по взагалі ринку земель і про обліку, по обліку земель, те, що в нас працює державна кадастрова карта, це ще ні про що не говорить, дуже багато земельних ділянок, які залишаються поза таким обліком, ще більша кількість земельних ділянок, яка недостовірно внесена на цю карту, тобто вона може перебувати вже давно у власності, але документи відповідні не були подані і так далі. Від цього хаосу ми з вами нічого не зробимо, це мають працювати відповідні адміністративні якби органи адміністративної влади і також повинні працювати ДЗК, Державний земельний кадастр, органи Державного земельного кадастру. Щодо вирішення цих питань, взагалі, якби регуляції цих земельних ділянок і державної карти земельних ділянок по всій Україні. А по Києву, так, проблема є. Тут, якби, однозначно проблема є. Що можна порадити? Подивитися землі не в Києві. Ну, це саме такий очевидний і простий варіант. Але наскільки він підійде людині, тут питання вже в іншому. По області Київській можна більше земельних ділянок знайти, ніж в Києві. Зрозуміло. У нас телефонний дзвінок. Угу. Вас розривають. Ви в прямому ефірі, слухаємо вас. Алло, ви в прямому ефірі. Алло. Так, доброго дня. Доброго дня. Я учасник антитерористичної операції. Алло. Так, ми вас слухаємо, говоріть, будь ласка. Добрий день. Доброго дня. Я учасник антитерористичної операції. Так. Чорнобилець першої категорії, інвалід другої групи. Так. Звернувся я у пенсійний фонд на перерахунок пенсії. Так. Мені пройшло время, 3 місяці, прийшла мені відповідь, додали мені пенсії 310 гривень, це за мужність 3 ступені, більше пенсія не переформлялася, нічого не робилося. Так, скажіть, яке у вас питання? Чи є якась компенсація по цьому, що переробити, що закон вже якийсь должен бути для пересмотрення пенсії як чорнобильцям, як АТО? Я зрозумів. Тобто, якщо ви чорнобилець, якщо ви... Чорнобилець старва категорія, інвалід другої групи. Я зрозумів. Тобто, якщо ви ліквідатор аварії і учасник, от чи є якась інша пільга і пенсія, чи надбавки? У вас таке питання, я правильно зрозумів? Так. Добре, дякую. Лесь, да. От якщо відбувається така накладка, скажімо, різних статусів, чи особа, яка ліквідувала аварію на ЧАЕС і віддала своє здоров'я державі один раз, потім віддала себе другий раз, чи може вона претендувати на щось більше, ніж ті дрібні 310 гривень? Це ж відверте знущання над людьми. Ну, що таке 310? Відверте знущання – це надбавка в 40 гривень, як матеріальна допомога. Це не вігластво, а це відверте знущання. Що робити? Чи є? 310 гривень, тому в порівнянні це ще дуже нормальна сума. Ну, це так. Але, дивіться, ні, немає. Немає. Немає чому? Тому що можна користуватися лише одним статусом. Якщо у нас є ситуації і
такі поближче і більш розповсюджені, коли особа є учасником бойових дій і є одночасно інвалідом війни. Mm. Тобто він там воював, отримав УБД, пройшло там пару місяців, його поранили, поранення призвело до інвалідності. І питання такі, от він, по-перше, питання, чи можна зберігати і той статус вдома. За законом і той статус не зберігається. Отримуючи посвідчення інваліда війни, посвідчення УБД зберігається в органах соцзахисту, який видає посвідчення інваліда війни. І на той період користуєшся лише пільгами інваліда війни. Пільги по статусу інваліда війни є ширшими, ніж по статусу учасника бойових дій. І так само, за аналогією, по всім іншим статусам. Вибирається один статус, за яким будуть використовуватися всі пільги. Вибирається, як правило, той, який дає найбільшу кількість пільг. Я зрозумів. Друзі, нагадую, що телефон студії 044-223-0971. Ми чекаємо ваших дзвінків і сьогодні говоримо про правовий захист прав учасників антитерористичної операції. І в студії Леся Василенко, голова громадської організації «Юридична сотня». Леся, от ми торкнулися питання пенсійного віку. Що з тим пенсійним віком? Коли, як він впливає? Чи я просто чув, що там якось учасникам антитерористичної операції понизили щось пенсійний вік? Що там відбувається в цій площині, і як людям знати, коли і на що вони можуть розраховувати? Є можливість дійсно розраховувати, якщо брали участь в антитерористичній операції, на пониження пенсійного віку там на 5 років, здається. Тобто там як виходить. Це зробити? Як це зробити? В тебе є відповідний статус, те, що учасника бойових дій, плюс довідка про безпосередню участь в антитерористичній операції вже за місцем роботи, до кадрових органів, які оформляють тобі пенсію. А відповідно, кадрові органи за місцем роботи, незалежно від форми власності, вже мають направити твої документи до пенсійного фонду, і почати оформлення виходу на пенсію там раніше. Тобто відділ кадрів відповідальний за цю ситуацію на підприємстві, де особа працює. А якщо особа фізична, особа підприємець? Тут якби питання щодо пенсійного, до виходу на пенсію. Тут уже особа сама... От вони задають такі питання. От я, каже, фізична особа-підприємець, але хочу пенсію, от стаж, куди йти, куди звертатися. Знову таки, фізична особа-підприємець, яка робила відрахування до пенсійного фонду. Гіпотетично так, вона має робити відрахування. Дотримуючись законодавства. Тут треба дивитися, чи вона який її статус по суті, чи робились ці відрахування, чи ні. Це фактично самозайнята особа. Окей, Лесь, в мене тоді питання таке судове, судово-юридичне. Що з судами? Яка сьогодні ситуація і наскільки велика кількість у відсотковій, якщо може знаєте, відсоткове відношення, от серед всіх судів, який сьогодні відсоток стосується судів, пов'язаних з захистом прав учасників антитерористичної операції? Я відсотку не знаю, цією статистикою просто не володію, але це було б цікаво, можливо, ми навіть би зробили таке звернення, такий зріз, подивитися, яка кількість учасників АТО звертається в судовому порядку. По типам справ теж, вони дуже-дуже різнотипні, але, як правило, коли доходить до судів, це або сімейні правовідносини, там розлучення, спадщина, або кримінальні справи. Що з криміналом? От наскільки сьогодні складна ситуація з кримінальними справами? Тому що був випадок, і ви знаєте про цей випадок, на Київщині, і ми супроводжували, до речі, цей випадок. Правда, ми супроводжували потерпілу особу. Відбулося тоді зґвалтування, і суд, те, що особа є учасником антитерористичної операції, відносив до пом'якшуючих обставин. От що з цими злочинами і як ці особи взагалі, як їм надають допомогу адвокати? Це за рахунок правової допомоги, якої забезпечує Міністерство юстиції, чи інші волонтерські пробони? Як це відбувається і до кого можна звернутися? Різним чином відбувається. Я тут якби почну, напевно, з першої частини вашої тези про те, що пом'якшуючи обставини участь в антитерористичній операції. При всій повазі до наших захисників, є велика подяка за те, що нас захищають там, але повертаючись
додому, треба пам'ятати, що ми живемо в Україні, ми живемо в правовій державі, в державі, в якій є закони, які теж треба поважати. Тому що захищаючи нас там, не можна повертатися і кривдити населення тут. Угу. Чи кривдити своїх оточуючих тут. Тобто така проблема і теж є. І це потрібно пам'ятати. Роль адвокатів повинна бути дійсно в тому, щоб дотримувались прав звинуваченої особи на всіх етапах там досудового розгляду справи, на всіх етапах судового провадження і так далі. Але про пом'якшуючі обставини, ну, тут має бути дуже чітка позиція. Є закон, закону потрібно дотримуватися. Я думаю, що саме за це більшість воюють зараз на Сході. Що стосується того, куди звертатися за правовою допомогою, де шукати адвоката, незалежно від того, в які обставини, в яку життєву халепу людина може встряти. Можна дійсно до центрів безплатної вторинної правової допомоги чи правової допомоги, які були створені в рамках системи Мін'юстівської, звертатися. Там є досить непогані адвокати, в них бюро є фактично в кожному районі міста. Можна звертатися до них. Є Українська гельсінська спілка, яка також має своїх адвокатів. Вони беруть більш стратегічні справи. До них досить цікаво звертатися, якщо є майнові спори, наприклад, якщо людина перебуває у статусі не тільки учасника АТО, а ще й переселенця, і угу. там відбулися порушення права власності, да, там була зруйнована власність, там відібраний бізнес і так далі. Це до Української гельсінської спілки. До юридичної сотні можна звертатися, в тому числі там сімейні справи ми беремо, з кримінальними допомагаємо розбиратись, як у нас це працює. Крім команди юридичної сотні, яка працює на постійних основах, як громадське об'єднання, громадська організація. У нас є ще порядка 200 юристів-волонтерів, яких ми збирали по всій Україні шляхом того, що до нас зверталися з тим, що от ми хочемо допомогти, що ми можемо зробити. І наша пропозиція така – приєднуйтесь до нашої бази, а ми вам будемо періодично телефонувати і скидувати справи атошникам. Ці юристи і адвокати погоджувалися в свій час надавати допомогу безкоштовно, ну і так її надають. Я зрозумів вас, Лесь. Друзі, а я нагадую, що сьогодні ми з вами говорили в нашій громадській приймальні і юридичній рубриці на тему правового захисту учасників антитерористичної операції. І наступного разу ми з вами зустрінемось вже цієї п'ятниці о 14-й годині і будемо говорити на тему спадщини. І говорити ми будемо з представником судової влади України. Ближче до людей. І подолаємо разом юридичне свавілля та бюрократію. З вами був я, адвокат Олексій Шевчук, та громадська приймальня на телеканалі «Київ» та моя гостя Леся Василенко. Дякую, почуємося.